Вже завітала ранкова наша гостя, хочу вам її представити. Це Людмила Половенко, викладачка мікробіології, вірусології та імунології Чорноморського національного університету імені Петра Могили, біолог за фахом, сфера наукових інтересів, санітарна мікробіологія. Доброго вам ранку. Доброго ранку. В яких випадках порадите взагалі використовувати маску? От у нас є так декілька масок. Я все ж таки, як то скажімо, знайшла. Щоправда, от коли ще вчора намагалася знайти маску, то вчора в центрі принаймні не було, а в Корабельному районі легко, будь ласка. Ми повинні пам'ятати насамперед про те, що маска – це превентивний захід, захист. Це для того, щоб тільки ми намагаємося вберегти своє здоров'я від інфікування. Це не 100% відсотковість, що, відсотки, що ми будемо наше здоров'я зберігати і захищати. Коли ми радимо використовувати маски? Коли навколо нас є люди з уже інфекційними захворюваннями верхніх дихальних шляхів, наприклад, грип, гострі респіраторні. Якщо моя колега захворіла, то я маю носити маску? Ні, насамперед навпаки, має носити так? маску колега, тому що вона розповсюджує інфекційний аерозоль навколо себе. Ми повинні пам'ятати, коли ми розмовляємо або просто відкриваємо рота, а тим більше, коли ми чхаємо або кашляємо. Навколо нас розповсюджуються дуже дрібні краплинки з вірусами або бактеріями, тобто все, що знаходиться в нашій ротовій порожнині, розповсюджується навколо нас. На відстань метр або 2 метри. Тому, якщо ваша колега хвора, вона повинна носити як мінімум таку одноразову масочку. Це сама проста маска, і термін її використання не більше 1-2 годин. Ну, не більше 2 годин. Їх потрібно змінювати. А можна їх потім якось попрати? Ви знаєте, нас дуже хазяйновиті, дуже економні люди. Ця маска, вона одноразова, тому вона не переться. Коли вона переться, оцей матеріал, а вона складається з 3 шарів, всередині фільтр та 2 зовнішніх шари, вони розшаровуються, розсатуються. І це збільшує проникність цієї маски. Тобто це вже просто буде здаватися візуально, що начебто ми захищаємо. Так, це більш, напевно, для нашого психологічного стану, щоб взагалі паніка дуже погана. І якщо ми з метою вберегтись від паніки використовуємо маску, це вже плюс. Можна використовувати тканину, звичайну тканину. Якщо, наприклад, немає під рукою маски, немає в аптеках маски, що, звичайно, можна поставити під сумнів, ми можемо використовувати звичайні носові хустинки або просто шматочок тканини. Ну, в крайньому випадку, звичайно, це такий найгірший варіант, але його можна використовувати для захисту оточуючих. Це будь-який одяг. Навіть як нам рекомендували в нашому Міністерстві охорони здоров'я, навіть лікать, це захист для оточуючих. Ми зменшуємо цей інфекційний потік, зменшуємо кількість вірусних частинок і бактеріальних частинок в оточуючому середовищі. Ми вже хворі, але ми даємо шанс людям навколо нас не захворіти. Якщо ми робимо маску, наприклад, самотужки вдома за допомогою марлєвої пов'язки, так, або ще різних тканин, так само, звичайно, ці маски, вони довше зберігають свої властивості, чи ні? Ці маски можна виготовити, потрібно використати не менше 6 шарів марлі вдома, якщо ми використовуємо марлю. Ці маски можна прати, але, звичайно, вони не дають теж 100% захисту, вони витримують 2-3 години. Чим більше шарів, тим краще. І ми повинні розуміти, що маска по мірі забрудненості, вона втрачає свої адсорбуючі властивості. Її потрібно теж міняти або прати, ну, слідкувати за своїм здоров'ям. Напевно, найкращою мірою буде все ж таки забезпечення здорового середовища навколо людини. Провітрювання кімнати, тому що ми розуміємо, на вулиці мікробів значно менше, ніж в приміщенні. Тут, де ми розмовляємо, тут, де замкнене середовище, тут немає ультрафіолетового опромінювання, як на вулиці, тут набагато більше мікробів. Регулярне провітрювання, регулярне прибирання з побутовими, вологе прибирання з побутовими дезінфектантами. Та ж сама білизна, яка дуже дешево коштує і вона є завжди в наявності, робити, ну, можливо, комусь не дуже подобається запах хлору, але медицина більше 100 років використовує цей хлор для дезінфекції і успішно. Можна використовувати. Чи може маска зберегти наше здоров'я на вулиці? Бо ж ми знаємо, що багато хто з людей, які навіть хворі, не одягають маски, коли ходять на вулиці. Є ті, хто одягають, а є навіть просто, що здорова людина йде, одягає маску для того, щоб не захворіти. А чи може нас зберегти маска? На жаль, у нас немає культури повсякденного носіння масок, як, наприклад, у Японії. Ну, Японії вони більше їх використовують не стільки для захисту від інфекційної патології, скільки для захисту від смогу.
Від смогу так, на вулиці це доречно. Від інфекційної патології, від тих же вірусів, ще раз повторюю, на вулиці, навколишньому середовищі бактеріальна навантаженість набагато нижча. Тобто ми можемо їх носити. І я тут бачаю більший плюс в тому, що людина спокійна, я захищена. Але чи є цей захист доречний, це інше питання. Але хто повинен носити обов'язково, це хворі люди. Діти, дорослі, вдома, на роботі, в транспорті, на вулиці. Хвора людина обов'язково повинна носити маску. Вона вже хвора, але вона таким чином може внести свій пасивний вклад в захист здоров'я оточуючих людей. І не можу не запитати щодо коронавірусу. Є дуже багато різноманітних суперечливих тверджень. Зокрема, одні говорять, що вірус має крупні молекули, тож вони заплутаються в масці і не потраплять до слизистої оболонки. А інші заперечують, що маска від коронавірусу не захистить. Давайте розвінчаємо такий міф. Буквально два дні тому, 25 лютого, у нас вийшов стандарт по захисту від коронавірусної інфекції при роботі з пацієнтами. На той випадок, якщо в нас в Україні, рано чи пізно в нас в Україні все-таки буде коронавірус, це пандемія, весь світ уже охоплений, ну майже всі країни, будуть охоплені всі країни. І рано чи пізно цей вірус буде і в Україні. Є цей стандарт, і там як захист індивідуального захисту, засіб індивідуального захисту рекомендується маска. Але ми повинні розуміти, що знову ж таки маска не дає 100% захисту. Тобто насіння її – це добре. Але вірус – це не бактерія, вірус має набагато менші розміри. Тобто використовувати маску добре і потрібно. Але думати, що вона захистить – це неправильно. Всі бачили сюжети по телевізору, які костюми носять лікарі в Китаї. Це як скафандр. Там захищені всі слизові. Рот, ніс, очі, захищене все. Може, треба респіратори якісь придбати? Можна використовувати респіратори, а очі? Очі відкриті. Слизова очі – це теж як вхідні ворота для інфекції. Найкращий захист – це здоровий спосіб життя, повноцінне харчування, провітрювання, прибирання. І, до речі, в цьому новому стандарті далеко не всі хворі, якщо вони будуть виявлені, рекомендується пролікувати їх в закладах охорони здоров'я. Їх можна лікувати амбулаторно. Хто буде за ними доглядати? Їхні родичі. Тобто нам не вдасться зберегти такий карантин, як роблять в Китаї. Там, де вулиці порожні, там, де всі ізольовані, там, де збудували лікарню дуже швидко. Якщо наші хворі будуть лікуватися вдома, нас не врятують ніякі маски. Тому найкращий спосіб – це все ж таки прибирання, провітрювання, харчування, маску на хворого обов'язково. І ще один такий важливий момент – це дистанція. Всі захворювання, які передаються повітряно-краплинним шляхом, важливо витримувати дистанцію. Буквально декілька секунд залишилось, не можу не запитати. 1-2 метри, як мінімум. Краще більше. Якщо є окрема кімната, в окрему кімнату. Нема окремої кімнати, хоча б шторку повісити. Але повинна бути оця ізоляція. Я вам дякую за цю всю інформацію. Будемо слідкувати за своїм здоров'ям, ну і, звичайно, прислухатися до нього. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Людмилою Половенко, викладачкою мікробіології, вірусології та імунології Чорноморського національного університету імені Петра Могили.